Приснився ангел і мене спитав, чого насправді від життя я хочу. Я перелічу, пальці загинай, не раз я міркувала проти ночі, щоб їсти торт і худнути, а не в спортзал ходити часто довелося, щоб молодість навідала мене, не фарбувати корені волосся, щоб знову цілий день на каблуках, і можна було ніченьку не спати. Тут ангел перебив. У твоїх устах вже цілий список. Варто врахувати, що ти тоді наївна станеш знов. Не вмітимеш злобі давати відсіч, не розрізниш, де фальш, а де любов, і ще не зможеш мислити логічно. Тобі укотре пустять в очі дим, і не напишеш філософські книги. Не буде того вогника, яким ти зараз вмієш розтопити крил. Ти благодаттю душу не спасеш, і як пелюстка не впадеш на воду. Я зупинила ангела. А вже ж, лишай як є, мені усе підходить.